В ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Туз. Вітаю. Відзавтра у рівненських школах відновлюють навчання. Рішення про скасування карантину у навчальних закладах міста з 18 лютого сьогодні прийняла спеціальна комісія Рівнеради. Як повідомив завідувача підвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз, за минулий тиждень на грип та ГРВІ захворіло 1400 дітей, що на 23% менше від попереднього. Нагадаємо, карантин у рівненських школах ввели 5 лютого. Скасували навчання тоді і в позашкільних закладах міста. Не стосувався карантин спортивних, музичних та художньої шкіл. У місті Рівне зареєстровано зниження захворюваності на грип та іншого респіраторної інфекції. Зокрема, за минулий тиждень захворіло 2083 особи. Це менше, ніж за попередній тиждень. І, до речі, захворюваність менше під порогу на 5%. Серед захворілих 69% – це діти. От, якщо взяти в цілому, то кількість хворих знизилась на 13%, серед дитячого населення на 23% знизилась. Тобто йде тенденція до зниження захворюваності. Відмічається зменшення кількості хворих. І навіть якщо брати простий показник за вихідні дні, якщо за вихідні дні минулого тижня, тобто з 7-9 лютого звернулося в наші заклади охорони здоров'я 337 чоловік, то вже за ці вихідні дні звернулося 250 чоловік. Тобто навіть от по цьому одному показнику вже можемо бачити, що кількість хворих зменшується. Слава Богу, через то теж вважаю, оці обмежувальні заходи, що ми були запровадили, вони свою роботу зробили. Через то у нас така сама пропозиція, щоб відновити навчання в школах. Я прошу голосувати. Хто за? Дякую, прошу опустити. Ні, проти нема. Утримувавшись, нема. Тоді від вас всіх від себе поздравляю батьків і дітей з виходом в школу завтрашнього дня. Не можемо сказати зараз про те, чи будуть перенесені, чи буде змінена структура навчального року, тому що це прерогатива навчальних закладів. Якщо комісія прийме рішення, завтра буде або сьогодні ж буде направлений наказ про відновлення і рекомендовано кожному навчальному закладі окремо розробляти процедуру відпрацювання пропущених днів, тому що згідно наших законодавчих актів, програмний матеріал до кінця року має бути повністю вичитаний. Щодо ситуації в області, то станом на сьогодні на Рівненщині на карантин закриті більше 200 шкіл у Березнівському, Володимирецькому, Гощанському, Дубенському, Дубровицькому, Рокитнівському, Сарненському районах. Загалом, зі слів завідувача підвідділу обласного лабораторного центру Віктора Мороза, в області на грип та ГРВІ за минулий тиждень захворіло більше 10 тисяч людей. Найбільша кількість хворих у Зарічненському, Березнівському та Дубровицькому районах. Дванадцять триметрових колод дуба виявили поліцейські на території приватного господарства в селі Дюксин, що в Костопільському районі. Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, вчора правоохоронці отримали повідомлення про можливе незаконне зберігання лісопродукції. Під час огляду господарства, яке належить 41-річній рівнянці, на городі поліцейські виявили деревину. Власниця будинку жодних документів на наявні 12 колод дуба не надала, розповіла Марія Юстицька. Також, з її слів, помешкання ніхто не проживає, а наглядає за господарством родич власниці. Наразі поліцейські перевіряють його причетність до незаконного зберігання деревини. Понад 100 ікон за 30 років відреставрував Микола Бендюк. У числі найцікавіших, з якими мав справу, вважає святого Степана, який закриває вуста Ісусу Христу. У ній він поєднав два сюжети різночасових записів. В іконі святого Антонія під православним ликом він виявив католицький образ, а під сюжетом ведення до храму була Варвара, яку списали з Острожанки у 18 столітті. Як відбувається процес реставрації і чому з майже втраченої ікони він зробив сучасну інсталяцію, розповість Валентина Гордич.
Це ікона 18 століття, свята Варвара. Це в Острозі вона писалася. Ми бачимо, що навіть от дзвіниця схожа на те, як було, яка дзвіниця була в Межирівському монастирі. Цей художник, скоріше всього, навчався десь, я думаю, що не в Острозі, а вчився десь в Європі, тому що тут уже така бароковість європейська в цій Варварі. Але це явно якась острожанка 18 століття. Ну, я кажу, це найцікавіше, що в нашому регіоні Варвар і Катерин одягали як шляхтянок, міщанок, ну, багато, зрозуміло, з оцими всіма бусами, кульчиками, сережками і вінками. Навіть із зачіску, як запліталася, в принципі, вона характерна для міщанок кінця 18 століття. Ця ікона з приватної збірки Миколи Бендюка. І до того, як взявся за реставрацію, вона мала інший сюжет. Був сюжет введення до храму, вона була записана вся. Я бачив, що ікона стара, тому що якщо перевернути ікону другою стороною, от ми побачимо там от шпуги, це метод обробки дошок. В принципі, це все показує на 18 століття, а ікона була зверху, це вже десь початок 20 століття. Дістав оцю Варвару. І далі вже почався процес, власне, от догрунтування оцих втрати, де були. Я догрунтував, наложив новий ґрунт, а зараз процес вже завершальний. Тобто те, що я вже роблю експозиційну, власне, цю саму ікону, щоб вона виглядала гарно в експозиції. Я підбираю колір, ну, щоб тонувати от такі місця, коли десь там щось є, треба його зробити. Я прокладаю перший слой, а потім вже буду його ховати. Я буду його виводити до такого стану, щоб тут не було помітно моїх тонувань. Ікона «Святий Степан» закриває вуста Ісусу Христу – одна з перших у майже 30-річному реставраційному досвіді Миколи Бендюка. І зразок поєднання двох різних записів в одному сюжеті. Треба було замалювати руку, домалювати борду Ісусу Христу, тут замалювати або там лишити, ну, повністю зняти Ісуса Христа. А я вирішив, от так, як є, так хай лишиться, передав її до музею Острозької академії, такого ж типу, як і ця ікона. Інший сюжет, який мені довелося реставрувати в Межирівському монастирі. Під православним образом Антонія Пустельника Микола Бендюк виявив характерного для католицької традиції Антонія Падуанського. Але такою ікона залишилася тільки на цьому фото. По контуру відкрив все зображення. Я відкрив це зображення того святого. Ми бачимо, наскільки він цікавіший в живописі, набагато цікавіший, ніж цей 19 століття. І просив просто закрити окладом, лишити, щоб можна було при потребі просто зняти оклад і показати живопис, який внизу. Але настоятель монастиря не пішов на те. Зараз, якщо поїдете в Межирич, побачите тільки вже Антонія Пустельника з чорним тлом. Ікони святих Кузьми і Дем'яна із церкви села Розваж Острозького району. Жителі того села церкву спалили, проїздили іконостас і всі ікони викинули їх в хлів такі за дзвіницею, поставили їх там і вони потроху обсипалися. От 20 ікон мені вдалося врятувати, повністю відновити. Зараз вони повернулися в церкву, вони там в іконостасі. Цього Кузьми Дем'яна вже до кінця врятувати не вдалося, тільки закріпити те, що лишилося. Але є ще один фрагмент, який я хочу показати. Те, що колись було іконою. По цьому Гавриїлу, тих дощ, ми бачимо, що змилося повністю все. Лишилося от тільки фрагмент п'ятки. Оце п'ятка Архангела Гавриїла, яка лишилася, і трошечки тла. А дзеркало я туди навмисно поставив, щоб всі подивилися на себе і зрозуміли, наскільки вони бережуть чи не бережуть у те мистецтво, яке в нас було традиційно завжди. Валентина Гордич, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Квадроцикли «Хонда» та три бензогенератори згоріли під час пожежі на території приватного господарства в Сарненському районі. Як повідомив речник Служби порятунку в області Дмитро Мельник, повідомлення про те, що горить господарча будівля в селі Вири, вони отримали о 10-й годині вечора. В результаті вогонь знищив дах будівлі, три бензогенератори, квадроцикл «Хонда» та речі домашнього вжитку. Під час пожежі травм ніхто не отримав. Причини займання наразі встановлюють фахівці, додав Дмитро Мельник. Сьогодні у Рівному нагородили юних плавців та їх тренерів за здобуття призових місць у зимовому чемпіонаті України з плавання серед юнаків. Збірна Рівненщини здобула перше місце серед 61 команди. Змагання проходили в місті Харків з 5 по 8 лютого. У чемпіонаті брало участь близько 400 спортсменів з різних міст та областей України. Нашу збірну представляли 16 спортсменів, 12 з яких – учні другої спортивної школи. У скарбничку команда принесла 7 золотих, 5 срібних та 2 бронзових медалі.
За словами директора дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 Юрія Єфімчука, такий результат учні школи демонструють декілька років поспіль. Рубльова Олена Геннадійовича, чемпіона України 2014 року, рік нам призначається 1500 та 200 метрів вільним стилем. Яна Рубльова Наруш, перший виконав кандидатом майстрів спорту. На цих змаганнях я переміг 4 рази. Враження були дуже класні, я таких ще не відчував. Я був дуже радий цьому. Батьки дуже зраділи, тренера хвалили мене. Готувався до цього я вже 10 років. Це величезний успіх та величезне свято не тільки для нашої школи, а й для спорту міста і області. Але хочу наголосити, що це не такий поодинокий успіх. Кожен чемпіонат України, так? На кожному чемпіонаті України наші спортсмени завойовують і перші, і другі, і треті місця. В минулому році на чемпіонаті України серед юнаків ми теж були перші серед спортивних шкіл і клубів. Наразі це все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінці «Рівне» у Фейсбук. А свої новини повідомляйте за номером, який бачите на екрані. Гарного вечора. Побачимося о 19-й годині.